Вироби соломки, старовинне українське мистецтво, про яке ми сьогодні будемо говорити, і вже запросили до нашої студії чудову майстриню Світлану Тарасову, яка принесла з собою роботу, і не лише про неї ми будемо говорити, а взагалі про усе мистецтво, яке пов'язане з нашим українським народом. Отож, Світлана Тарасова, народна майстриня спілки майстрів народного мистецтва України, і саме такі вироби вас характеризують як митчиню. І ви багато чого вже зробили. На вашому шляху є великий доробок, є багато виставок. Пані Світлано, раді вас бачити, пригощайтесь чаєм. І будемо говорити про соломку, про те, яка вона і чому ж українці так її полюбляли. Дуже дякую за запрошення. Звичайно, ми вже не перший раз зустрічаємося і багато виробів уже зроблено, багато виставок. Чому полюбляли? Тому що, звичайно, якщо це народне мистецтво, то використовується саме той матеріал, який близько і просто можна заготовити. Так? Ну і, звичайно, що вироби з аплікації соломки – це, перш за все, солома використовувалася для цих робіт. Тому заготівля відбувалася просто. Це, як правило, злакові рослини, як культурного походження, так і дикого. Використовують. Збирали українці, так? Оце, мабуть, найталановитіші, от в яких було таке творче надбання, творчий поштовх, поклик якийсь. Вони шукали, де ж можна знайти ту солому і розрізати її якимось чином, і, можливо, приклеїти чи просто залишити. Як спочатку, клей був якийсь? Чим українці оздоблювали роботу і як вона трималася з соломою? Ну, звичайно, ми ж знаємо, що перш за все солому використовували в чому? Це перш за все замість ліжка, так? На корм худоби йшла, да? І, звичайно, це, я би сказала, що це вже для не для всіх мистецтва, тому що не всі могли, да, от зробити прилип, перш за все, капелюхи, ми про це вже казали, да, те, що вживалося. Капці ж були, так, да. носили взуття і могло бути як одяг, так, дещо. Правильно, широкого вжитку використовували речі, використовували соломи для цього, перш за все, а це вже для оздоблення, це своєрідний петриківський розпис, да, можна сказати, тобто не кожен міг розписати, да, то собі ж хатинку, да, тими ж фарбами, але всім хотілося. Да? Тобто були певні люди, яких був хист до цього, і вони вже розвивали, звичайно, свої оці нахили. Зараз, пані Світлано, не так вже й популярно, ну, взагалі, якщо ми говоримо про мистецтво взагалі, в цілому, так, то ось соломка, мені здається, що от вироби з соломи, вони найменше представлені. Чомусь. Ну, мало. Є багато чого. І живопис, і тканина, і все є. А ось солома. От чому проблема зараз із соломою? Може, її важко зібрати? Може, її немає от в такій кількості, в якості заготовок, щоб люди могли просто використовувати? Або це складна техніка? От з чим пов'язана менша кількість? Ви знаєте, я думаю, ви праві. Ви перерахували безліч факторів, які, можливо, є причиною того, що це дуже мало представлено зараз у нашому мистецтві, вид цей, да, творчості. Так, звичайно, якщо ми будемо брати той же петриківський розпис, який якби вже і у нас пропагується, да, дуже широко, то там використовуються звичайні там гуашеві фарби, да, наприклад, там ми не будемо брати там темперу виготовляти і так далі, але можна і гуашевими фарбами працювати. Тут же треба заготовити самому, тому що, по-перше, це не продається, а по-друге, це треба піти і назбирати і треба влітку. Знати. Саме, де це можна назбирати. Да, так. І що. Угу. Ось, і потім його обробити, заготовити, знати, що використовувати саме з цього стебла і так далі. І ще, звичайно, добавлю те, що це досить копітка робота. І, можливо, не всім буде подобатися довго працювати, щоб нарешті отримати результат. Хочеться зразу вау-ефект, щоб зараз всів, зараз зробив і вже має щось, розумієте? Скільки тут часу треба для виготовлення ось такої класної роботи, от, яку ви принесли сьогодні до нашої студії? Ну, я теж, скажімо так,
підкорююся своєму натхненню, тому воно ж не завжди буває. І все рівно ж час теж, тобто ми всі люди працюючі, так, звичайно, тому треба вибирати оці фактори, суміщати, щоб вони всі були, і тоді ми вже можемо сказати, що щось буде виходити. Тому сказати, що там я цю роботу робила там 12 годин, да, або там скільки, так, то я не можу сіли, так сказати. Поки не зробили і не встали. Ні, так неможливо, да, або це якась коротка така невеличка робота, да, мініатюра. А якщо це велика робота, то це, звичайно, це вона ділиться на етапи. Мені здається, що це взагалі дуже складно. Треба спочатку підготовити сам матеріал. Треба знати, з чим ми працюємо. Солома повинна бути рівненька, виглажена. Її треба якимось чином підготувати, порізати. Тобто ми вже повинні знати, які ж частинки у нас є. І пінцет, чи що вам треба для того, щоб складати їх рівненько? Чим ви користуєтесь? Так. Які інструменти? Інструменти, правильно. Пінцет – це для дрібних деталей, для того, щоб влучно приклеїти. Манікюрні ножиці – це основні інструменти, які використовуються. Да? Ну, звичайно, олівець для того, щоб зробити ескіз роботи. Ось, це, напевно, що головне. А із матеріалів, тут ми вже, перш за все, матеріали, які ми робимо, заготовляємо, це, що ми говорили я про те, що… Я зараз покажу. Да. Ви принесли таку заготовочку. Оце трубочки, це трубочки. Найперше, да, наприклад. Ага. Тобто, спочатку ми стебло розрізаємо на частини. Оце ті, що тоненькі, так? Ні, чи трубочки які? Посередині. Трубочки посередині. Посередині, а, оце да. Вони. Угу. Да, значить, це частина стебла. Тобто, коли ми зрізаємо рослинку під корінець, то ми маємо обчистити і вибрати саме ту частину, яка нам згодиться для нашої аплікації. В даному випадку це міжвузля з лакових рослин, оці трубочки. Да. Слухайте, вони такі рівнесенькі, не пошкоджені. Це ж треба ще знати, де росте така, ну, взагалі така рослина, яка підійде для того, щоб можна було далі виготовляти з неї роботу. Звичайно, тут же знову ж таки копітка праця, тому що якщо ми зріжемо кілька стеблин, то це не факт, що весь матеріал ми будемо використовувати. Тобто у нас використовується найчастіше це середня частина стебла, середні міжвузля, вони найбільш блискучі, найбільш еластичні. Тобто це те, що нам треба в роботі. І, звичайно, вони можуть бути ще якимось там вкрапленнями, якісь різні розводи на них бути. Це теж іде... І треба ж відсортувати. Світленькі ми в один бік відкладаємо, тільки з розводами в інший бік. Так. Ті, які будуть вже темніші, то ми знову ж таки їх відкладаємо, бо все це є основою для роботи. Це як пісок. От ті люди, які працюють з піском, вони розуміють, є темніший пісок, ми його відсипаємо в один бік, світліший в інший. Тобто це все дуже така серйозна, клопітка робота, з якою просто людина, яка зараз вже в захваті, вона і хоче отримати результат швидко, вона не зможе впоратись. Треба мати терпіння. Так, звичайно. Я би сказала, що ми робимо свою рідну палітру, так? Так як для художника палітра з фарбами, тут у нас палітра з нашими заготовками для аплікації. Це у нас стрічки. Оце стрічки. Так, зараз ви бачите, я якраз принесла два види, два кольори. Да? Тобто з одного боку у вас те, що більш темніші, довгі, да, і світліші. Так. І світліші, да. Тобто ми можемо бачити на даній картині, що тут використовувалося і світлі тони, і темні тони. Угу. Коли ми починаємо працювати, то вже відрізаємо той шматочок, який нам необхідно мати. Маленький він може бути або великий, так? Будь-який. Ну, я би сказала так, що ми не відрізаємо. Я і своїх учнів вчу те, що ми спочатку наклеюємо на деталь, а потім відрізаємо. Тому що не завжди наше око може правильно замір зробити, тому щоб не прогадати, краще відрізати, коли ми вже наклеїли. І я колись дивилася, як ви працюєте, і бачила, що у вас настільки рівні ось ці розрізи, таке враження, що ви працюєте не ножицями, а ну, якимось іншим інструментом. Скальпель. Може, скальпель, чи може якийсь ніж дуже загострений, чи так іще буває, трапляється? Можна по-різному. Справа в тому, що це залежить від самої
конструктивних, я би сказала так, особливостей будови соломини, тому що вона схильна до того, щоб коли вона тріскається, вона якраз розділяється чітко рівною лінією. І наша задача лише підхопити і не робити там якісь рухів таких різких, щоб не поламати її. Звичайно, на допомогу приходить і ніж, і ножиці, і різні пристосування. Для того, щоб зробити об'ємним, ну, наприклад, стебло, чи листочок, чи квіточку, будь-що, будь-який елемент, нам потрібно знати, де є світліша частинка нашої соломи, де є тим ніша, для того, щоб він був об'ємним. Це теж елемент мистецтва. Треба знати, як правильно розкласти так по кольорам, щоб не просто він був світлий, темний чи там ще якийсь, так, а щоб він ще додавав об'єму вашій загальній роботі. Дуже складна справа. Дуже добре, що ви це помітили. Так, я хочу сказати маленький секрет, скажімо так, для цього можна використовувати випалювач. Так? Він може підтонувати в тому місці, де нам треба зробити об'єм, затемнення. Так? Там ми можемо додати кольору саме такими інструментами. Пані Світлано, а ви портрети виготовляли з соломи? Так. Так. Є у вас портрети? Так, є портрети, так, і минулого разу теж я вам переносила силуетні зображення, теж портретні. Тобто в цьому жанрі теж працює. Портрет, він теж вимагає якогось такого особливого бачення. Портрет з натури може бути навіть соломою виконаний, так? Це складна техніка. Ну, я просто так, як собі розумію, чи може бути вона перенесена з художнього мистецтва живописного, наприклад, на мистецтво соломою? Чи то вже буде інший, вже складніший трошки? Ну, так, да, з натури я би не сказала, що ми будемо в аплікації виконувати, але боралася за зразок фотографія, наприклад, так? Да? Ну, тобто можна, да, можливо, звичайно, можливо, да, мати якісь обриси людини, так, звичайно, і зробити, да, з них, тобто, вже реальної роботу. Особистості, да, звичайно, обриси, і потім ти вже допрацьовуєш, як її в аплікації виконати. Таку аплікацію треба ще вміти і десь тримати, зробити так, щоб вона була, можливо, деколи під склом, а можливо, просто в відкритому вигляді, але щоб не повідпадали наші частинки. Оцей клей ПВА, наскільки він вічний, скільки він може слугувати? А це вже залежить від наших виробників, які вони, ну, зараз ви роблять. Ви чимось зверху накриваєте чи ні? Оця робота, вона не покрита, ми бачимо, вона матового вигляду, тому тут тільки клей. Звичайно, дуже велике значення має вологість повітря в приміщенні, це фактор, який дуже важливий у всіх музейних приміщеннях, ми знаємо. І, звичайно, картини теж, вони дуже реагують, якщо вони в такому стані, то вони, якщо сухе повітря, то вони починають так, трохи скручуватися, деформуватися, скажімо так. Пані Світлано, чи є у вас зараз ідеї на композиція, над якою ви працюєте вдома, і, можливо, просто вона не завершена, і ви не змогли принести до нашої студії? Ні, наразі у мене завершені, є ідеї, але ідеї я не хочу зараз оголошувати, тому що це такі розуміємо моменти, да, що треба і час, і натхнення, і тому не будемо поспішати. Краще зустрінемося наступного разу. Кажете вже, приводу, що ви, да, такого вже робите. Але все одно, як у будь-якого художника може народжуватись, наприклад, якась ідея, він створює роботу, вже почав над нею працювати, і, ну, щось там, можливо, часу не вистачає. Він її відкладає, а приходить, повертається до неї вже з іншим настроєм, і картина вже не така, яку він задумав. Це правда, є у мене, да, от я зараз згадала, є у мене, але це ескізна робота, вона просто ще тільки в олівці на основі, але, звичайно, так, я до неї давно не поверталася. Ну, вона абстрактного характеру. Ну, і, звичайно, я думаю, якщо я повернуся, то це вже, можливо, буде не те, що я хотіла зробити, да, рік свої, назад. Так, є свої плюси і мінуси того, що художник не одразу працює над роботою і може її залишити на деякий час. Але ж це наше життя, ми таким чином формуємося як творчі особистості, звичайно, як
як митці, і повернувшись і зробивши іншу роботу, можливо, так і добре, і так треба було би. То був не час, як то кажуть художники. Я так бачу тепер. Так, звичайно. Пані Славно, ще з приводу тонкої філігранної роботи хотіла вас запитати. У вас є такі, деколи трапляються, от, наприклад, широкі листки, так, десь робота зроблена вже в одному стилі, а тоді я бачу, що з'являються ще тонесенькі такі вкраплинки ліній. Як ви це робите і як саме? Ну, чи відрізаєте, чи що? Як, техніка яка? Техніка, в принципі, така ж, звичайно. Якщо мені треба якісь вузенькі смужечки, то я спочатку нарізаю таку ширини, яка мені потрібна, і потім їх використовую. Та, можливо, якісь там з'єднання тоненькі. Да? А взагалі-то, звичайно, в аплікації краще використовувати широкі смужки, такі ними краще, зручніше працювати. Ось, і потім просто ножицями ми вирізаємо ту форму, яка у нас задумана. З приводу фарбування, ось ви казали, що можна трошки зробити відтінок, але це лише відтінок. Переважно художники не псують основний матеріал, вони його залишають таким, який його створила природа. Світлі кольори можуть бути або темніші. Чи хотілося вам колись, може, додати якоїсь яскравості в ваших роботах? І чим ви це заповнюєте? Ну, поки що не хотілося, я би так сказала. Я бачила, що вони є, можливо, але поки що мене задовольняє колір природний. Колір природний дуже гарний. З чим він комбінується? Які треба використовувати кольори для тла, для того, щоб зробити основу? Те, що вам підкаже душа, я би так сказала, що оскільки ми бачили, якого кольору соломка, вона блискуча, яскрава, як правило, світлих тонів, тому найкраще її будуть підкреслювати якісь такі оксамитові поверхні, це, можливо, замша, той же оксамит, або я мала досвід використання деревини, тобто шпона, своєрідна теж дуже гарно підкреслює. Це так, як ви бачите. Класичне – це чорне тло і соломка. Ну, як для мене, то, можливо… Воно різкувате. Різкувате, я хочу трошки зм'якшити. Дуже гарні такі у вас вишукані завжди тонкі роботи. Вони справді додають шарму і підкреслюють якраз ту соломку, підкреслюють те, що вона справжня, вона природня. І якраз такий колір, він і справді повинен залишатися. Я вам дуже дякую, пані Світлано, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Приємно було поспілкуватися з такою майстриною, яка знає і вміє, і працює дуже довгий час, і ви вже навчаєте дітей. У вас є багато людей, які хочуть навчитися соломці. Тож хочеться справді, щоб українське мистецтво, особливо такого характеру, продовжувало своє існування, щоб більше було таких майстрів, які можуть навчити. Бажаємо вам натхнення, міцного здоров'я, нехай все буде якнайкраще у вашому житті. Ну і, звичайно ж, хочеться побажати гарних вихідних усім нашим глядачам. Залишайтеся з відкритим і нехай все буде добре. До побачення.